Газова війна торкнулася мешканців будинку 10 по вулиці Інтернаціоналістів. Тепер загальнобудинковий прилад обліку намагалися встановити у їхньому домі. Схема та сама: вимикають газ без попередження та намагаються встановити лічильник, не спитавши згоди мешканців. Деталі запеклої дискусії сумчан із газовиками дивіться далі. Если вы просто гражданка Украины, чего вы приехали на этой машине и вообще чего вы сюда приехали? Скажите нам, пожалуйста. Ответьте нам на вопрос. На вас чего? Посмотреть. А, на меня посмотреть. Гнать в шею вот таких вот представителей Сумы газа. Біля цього будинку на вулиці Інтернаціоналістів справжні баталії між мешканцями та представниками Сумигазу. Люди кажуть, по обіді до них приїхали підрядники на москвичі з харківськими номерами і почали проводити ремонтні роботи у будинку, готувати корпус для газового лічильника. Мешканці обурені такими діями. Крім патрульної служби, вимушені були викликати слідчо-оперативну групу. Я мгновенно пришла сюда, попросила людей предоставить мне документы и сказать, что они делают. Они наотрез отказались, сказали, что мы вам не обязаны ничего предоставлять и ничего показывать вам не будем. Я спросила, если вы работаете, мы подрядчики. Я говорю, где ваш руководитель? Кто может мне показать какие-то документы? Опять отрицательный ответ. Это называется рейдерский захват. Мы и так, мы в основном у нас живут тут пенсионеры. Ми більше половини пенсії уплатимо за ці квартири, щоб не бути в долгах. І нас ще хочуть повісити очередне ярмо. Жінка, яка мешкає у квартирі, ззовні якої і спробували встановити лічильник, і без того жалілася на холод у квартирі. Нині ж вона залишилася майже на протязі. Більш того, люди переконують, жодних попереджень за останні 3 місяці про встановлення будинкового лічильника не було. Газовики ж стоять на своєму. Были вывешены объявления, но не мной. Объявлений не было. Я не вывешиваю объявления. Но на каждый, на все у нас обходчики ходят и расклеивают объявления согласно графика. Почему жители говорят, что объявления не было? Потому что объявления срываются. Мы не ставим людей, чтобы охраняли эти объявления. За кілька годин словесних баталій людям таки вдалося відстояти свій будинок без лічильника. Проте невідомо, чи спробує Сумигаз знову його встановити. Христина Опаренко, Олександр Білявський, новини СТС.